Лишатися не можна. Свіжа документальна вистава Херсонського театру імені Миколи Куліша. От тільки грають її актори зараз у Києві. Розповідають глядачам про херсонців, які змушені жити в окупації. Про те, як не здаються у логові ворогів і чинять опір. Сценічну історію, засновану на реальних подіях, бачив Михайло Манелюк. Дійство на сцені розпочинається з відеокадрів міста, яким його знають усі херсонці. Я не хотіла виїжджати з Херсону. Не було навіть такої думки. От чому я повинна їхати кудись в невідомість? Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що Херсон – це моє місто. Чому я повинен їхати зі свого дому? Хай окупанти забирають це геть. На сцені драматичного театру імені Лесі Українки у Києві – актори Херсонського театру. Через вторгнення російських окупантів вони змушені були покинути рідні домівки, друзів, роботу. Це наша вистава і одна з найголовніших цілей проєкту – розповісти, що ті люди, які залишаються на Херсонщині, це не всі фанати руського міра дочекалися своїх грьобаних освободітелів, а велика кількість людей з великої кількості об'єктивних причин просто не можуть звідти поїхати. І ми просто хочемо поговорити про це і розповісти на прикладі, як важко звідти виїхати і пояснити, чому люди там ще досі залишаються. Вистава «Лишатися не можна» – про український Херсон, про спротив нескорених людей. Актори теж не одразу виїхали з окупованого міста. На власні очі бачили, що таке руський мір. Вони були перелякані, тому ми почали стріляти в повітря. А тим, що вони стріляли, воно тільки дратувало людей. Люди не боялися і йшли прямо на них. До-до-бу! До-до-бу! Їх ніхто не чекав. І вони там взагалі не потрібні абсолютно. Кожне слово – це їхня душа, їхній біль. І хотілося б передати текстом найважливіше. Життя в окупації актори порівнюють із життям в одній кімнаті з тираном, який прикував дружину кайданками. Коли втеча – єдиний спосіб врятуватися. Наша сім'я – це мама, батько і п'ятеро дітей зі мною включно. Ми виїжджали однією машиною нашою, їхав з нами хлопець, але він був там у знайомого в машині, який нас проводив, а потім в Миколаєві він присів вже до нас у машину і нас вже їхало восьмеро аж до Києва. У виставі є спогади і про те, як російські нелюди розганяли херсонців на мітингах. І про те, як навідувалися додому до людей із обшуками. Ось на наших очах реальна історія жінки, син якої служив в українській армії. Одного дня до неї прийшли російські виродки. Будуть проведені обшуки. Вони всі закриті. А старший розгвардійці потім мені каже. Ну не стойте же ви босіком. Ну ви ж простудитесь. Ви знаєте, в мене те саме було, коли мене приїхали арештовувати в будинок. Я видалив всі фотографії, тому що ми знали, вже пройшов майже місяць. Ми все видаляли, там, мітинги, де ми були ще. Але вони це швидко знайшли. Херсонці не з тих, хто здається. Це головна думка вистави. Вся акторська трупа беззаперечно вірить. Одного дня на центральній площі їхнього рідного міста знову замайорить український прапор. Вони зіграють тоді найкращу свою виставу вже на рідній сцені. Ми не розпакуємо свої чемодани. Вони весь час зібрані для того, щоб, як тільки скажуть, що можна, щоб ми були там. Я ж кажу, ми обіцяли херсонцям зіграти на другий день виставу. І ми її зіграємо. Михайло Манелюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.